Це тільки початок, а подивитися, що буде далі, зібралися десятки містян. В очах цікавість, а у руках гаджети, аби усе побачене фіксувала і людська пам'ять, і телефонна. Світловий флешмоб влаштувала студентська рада Хмельницького національного університету. Подібне шоу готували 2 роки тому до години землі. Цьогоріч вирішили повторити. Щоправда, привід інший. Нашому університету цьогоріч виповнилось 56 років. Минулого року до 55-ї річниці нашому університету виконали світловий флешмоб на стадіоні нашого університету. А цьогоріч вирішили, що можна повторити практику минулих років і виконати це також на гуртожитку. Години репетицій та десятки роздруківок. І все вдається. Студенти одного з блоків гуртожитку у своїх кімнатах синхронно вмикають та вимикають світло. Насправді, аби глядачі бачили ось таке світлове шоу ззовні, усередині кипить величезна робота. В першу чергу це десятки аркушів сценарію, тонни нервів та терпіння та, найважливіше, море бажання творити щось оригінальне. А тепер заглянемо у кухню флешмобу. Не повірите, але над кількома хвилинами шоу працюють сотні людей. Друзі, в нас через 13 хвилин стартує генеральна репетиція. Пам'ятаєте, усі ваші шахматки, які є перед вами, ви контролюєте мешканців, що проживають наверху. У кожного своя частинка флешмобу, яку він контролює. Якщо один з поверхів або навіть якась кімната дає збій, то не вдається весь флешмоб. Аби такого не сталося, Анастасія Козак – одна з затінних світлового шоу. Вона і його голос координує студентів через гучномовець. Переходимо до наступного етапу. Це ефект відлік. Нагадуємо, на рахунок 3 усі кімнати включають світло. Фактично, левова частка того, вдасться флешмоб чи ні, залежить від Насті. Бо саме вона каже, яке вікно і коли має загорітися. Найважче, зізнається дівчина, не заплутатися самому. На нашому рівні все почалося з ідеї, хоча перша ідея була 2 роки назад, тут довелося лише оновити оцей сценарій. В принципі, найважчим був новий ефект, який називається у нас Тетріс, тому що ми його прописували з нуля, він складається з 30 кроків. Там потрібно було кожен крок спочатку намалювати, далі відтворити в графіці і відповідно прописати, щоб ми ніде не помилилися. А далі до самих вогників флешмобу. Аня Литвиненко мешкає у гуртожитку. Її кімната – одна з тих, котрі стали частинкою світлового шоу. Сама дівчина з Донецька, а у Хмельницькому національному університеті почала навчатися тільки цього року. У попередньому навчальному закладі, каже, подібного не було, тож побачити, як усе відбувається, було насправді цікаво. Дуже цікаво було, як це все працює і що вийде в кінці. До цього репетирували 2 рази, було не дуже важко, але потрібна була увага. Щоб все проконтролювати, щоб не було ніяких помилок. Попрацювати над флешмобом насправді прийшлося. Це десятки аркушів сценарію, тонни нервів та кілька репетицій. Втім, результат того вартий. Ну-56! Вітаємо! Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.